Транспортний засіб для пана Степана, який є маломобільним. Спільними зусиллями придбали волонтери з громадської організації «Волонтери Закарпаття», фонду «Карітас» та міжнародних партнерів з Німеччини. На транспортний засіб чоловік чекав довго, адже пересуватися самостійно не в змозі. Ми хочемо з радістю подарувати цей мотоцикл, самопед, цей мерседес, щоб ви могли ще більше рухатися і насолоджуватися природою. Можу в магазин йти і їхати, і вже не буде, жена за мною їздить. І толкати, а ви зараз вже будете вже самі їздити. Сам. Волонтери співпрацюють та допомагають пану Степану вже давно. Проте придбати такий дороговартісний транспортний засіб були не в змозі. Тому для залучення додаткової допомоги розмістили публікацію у соціальній мережі, на яку і відгукнулася пані Катерина. Ми допомагаємо йому, як і багато організацій благодійних, вже досить багато років. Сьогодні наша організація представляє разом з організацією «Карітас» Святої Єлизавети передачу цього електричного візка для Степана, який йому полегшить життя. Ми дякуємо німецьким донорам, які передають такі речі на Україні, адже ці речі полегшують життя не лише військовим, які зазнали поранень, а й цивільному населенню. Разом з благодійниками передали чоловікові його нову автівку. Степан вже випробував свій подарунок та ділиться враженнями. Я не маю слів. Ну ви готові вже на нього привикати? Звісно, дуже. Це дуже нас радує. Я буду старатися, щоб було добре. Кошти на придбання спеціального крісла надали партнери з Німеччини, що вже давно підтримують Україну та реалізовують на теренах Закарпаття благодійні проєкти.